Далі продовжимо вже, друзі, не медичною темою, а військовою і, на жаль, трагічною. У Кривому Розі, точніше, в Криворізькому районі, росіяни вбили двох цивільних. Підступні окупанти в Притулу розстріляли автобус, яким евакуювали людей з тимчасово окупованого селища Старосілля. Там було семеро осіб. У районі селища Довгове, Сптура, окупанти в упор розстріляли цей автобус. Двоє цивільних загинуло, п'ятьох вдалося евакуювати до Кривого Рогу. Трьох чоловіків та двох жінок, усі цивільні. Двоє з них у дуже тяжкому стані з опіковим шоком. Всі вони вже у лікарні у нас в Кривому Розі, їм надається медична допомога.